Це свято для родини, коли вся родина збирається за столом, святкують до церкви. Це Великдень – свято, яке має велике значення для кожного християнина. Про його величність знають як дорослі, так і діти. Проте зустріти його, як годиться, і сім'єю вдається не всім. Коли на мирній землі люди зустрічають великий день у родинному колі, на сході України захисники проводять його на передовій, захищаючи кордони нашої країни. Саме для них учні шкіл Тернопільського району підготували великодні кошики. Окрім любові, поклали у них усе необхідне. Паска, яєчка, ковбаси, ще сир. Окрім традиційного набору, до великодніх кошиків школярі поклали також і власноруч виготовлені пряники та листівки, а ще чимало смаколиків. Ікра, паштети. Щоб чим побільше, бо свято для кожного є своє, але деякі не зможуть його відсвяткувати з сім'єю. І чим побільше любові і уваги. Таку акцію організувала Тернопільська районна державна адміністрація спільно із відділом освіти. Усього діти зібрали 33 великодні кошики. Це сьогодні надзвичайно важливо показувати дітям жертовність, показувати дітям, що це правильно дарувати доброту і тепло іншим. Це більше, ніж набір продуктів, ніж кошик. Це та душевна, дитяча доброта і тепло, яка зібрана, яка буде допомагати і підтримувати наших військовослужбовців на передовій. Це діти, які переживають і болівають за нашу державу, за нашу незалежність. І я вірю в те, що вони з цією любов'ю, з якою вони складали ці кошики, що ця любов вона передасться через ці кошики, через ці писанки, через ці всякі лакомства, які були в них, передасться нашим бійцям, і вони ще більшою наснагою будуть захищати кордони нашої держави. Щоб вони відчули радість того Воскресіння Господнього по-домашньому, перебуваючи чи на передовій, чи в військовій казармі, все-таки, я думаю, вони такі домашні, тепло, затишок і все, що несе доброго це свято Воскресіння Господнього. Сформовані кошики передали військовослужбовцям 44-ї окремої артилерійської бригади, а школярам за участь у такій акції Тернопільська районна державна адміністрація вручила подяки.